За президентською програмою Володимира Зеленського «Велике будівництво» відновили кілька ділянок маршруту М25 Соломоново, ЧОП, Велика Добринь, Яноші із під'їздом до КПП Косино. Підрядна організація влаштувала фінішний шар покриття зі щебенево-мостикового асфальтобетону, нанесла розмітку та відновила мостовий перехід. Загалом на маршруті міжнародного значення 6 малих мостів, 5 із них уже повністю відремонтовані. Як заявляють ВОДА, у межах Ужгородського району роботи на автошляху повністю завершені. На Берегівщині фінішують наступного року.